Всесвітній день миття рук сьогодні відзначають. І нині в час пандемії коронавірусу гігієнічна обробка набула особливої актуальності і, можна навіть сказати, популярності. Адже відомо, що миття рук та оброблення їх антисептиками рятує від поширення інфекцій та збудників різноманітних захворювань. Та не варто забувати, що надмірна гігієна рук може подразнювати нашу шкіру. Як наслідок, вона втрачає свої захисні властивості. Оскільки часто миття рук з милом, особливо під гарячу воду на пару з використанням антисептика, робить епітелій сприятливим до впливу бактерій, грибів і навіть вірусів, зауважують медики. Також це може призвести до сухості та лущення шкіри, появи плям та тріщин. Тому, щоб уникнути цих подразнень, потрібно користуватись кремами, які зволожують. До речі, мило для рук обирайте просте, а не антисептичне. Результат однаковий, але другий варіант більш сушить шкіру. І пам'ятайте, руки слід мити 30 секунд під протічною водою, добре протираючи між пальцями та й взагалі з усіх сторін.